Отримав у роботу ось таку деталь від свого клієнта. Це йде накладка на петлю дверей холодильника, марка холодильника LG. Це йде права деталь, а клієнт захотів переставити дверку на іншу сторону. Відповідно, йому треба було лівий ось цей сам кронштейн, металеву частинку, яку він зміг купити заводську. А ось такої накладочки лівої вже ніде немає. Тут далі вже включаюся я із своїм моделюванням і 3D-друком. Я спершу змоделював оригінальну детальку, відзеркалив її, надрукував і, власне, все готово. Як бачите, досить непогано виглядає, все дуже-дуже прям схоже з оригіналом. Колір пластику трошки відрізняється, ця така вже пожовтівша, а тут така от сніжно-біла вийшла. Ну, я думаю, це не буде великою проблемкою. Завдання вирішене, передаю ці детальки для клієнта і очікую на ваші звернення. Всі контакти є в шапці профілю.